подчирочка соляра и начищаем его снаряд. Повідстрілялися, приїхали, трошки поспали, а мої побратими, які чистили снаряди, їдуть стріляти по кацапах, а ми що робити? Правильно? Ганчірочка, соляра і начищаємо снаряди. На сцені військовий, який з перших днів війни зі зброєю в руках захищає батьківщину. Він говорить про те, що чув від побратимів і посестер, свідком чого став сам. Кожна історія реальна. Одні викликають сміх, інші – захоплення, а якісь – навіть сльози. Це тур, театральний тур вистави «Ненароджені для війни» від 3-ї штурмової бригади. Це унікальна річ в тому, що це не театр, а це саме бригада створила в колаборації, правда, з театром «Чорний квадрат», створила виставу. І ми возимо її містами України. Це вже 23-я, мабуть, вистава, яку ми показуємо в місті Мукачево для ваших глядачів. І цей тур направлений для того, щоб нагадати людям про війну, нагадати людям про побут військових, нагадати людям про те, що військові – це теж люди зі своїми переживаннями, коханням, гумором, своїми проблемами та щастям. Твої заморочки, забобони. Вони на фронті, ну, на війні, майже у всіх вони є. Браслет, який тобі дружина подарувала, коли ти йшов. В кишені десь під броніком, там малюнок дитини, який ти з собою носиш. Щось на шиї, якісь іграшки, що ще. Півтори години перформансу про справжнє бойове братство, жарти з передової, думки і щоденну роботу військових з перших вуст. Євген Авдієнко з позивним «Авдій» з перших днів повномасштабної війни боронить нашу землю. Сьогодні він у ролі актора, розповідає про будні військових на нулі. Вистава була створена з цим літом, ідея з'явилася в нашій медійній службі. Авторами являються, насправді, якщо так, філософські – це взагалі-то бійці 3-ї штурмової, тому що це історії про них, це реальні історії. А ці історії нам надавали самі бійці, мої побратими, мої посестри з моєї групи. Я розпрашував хлопців, брав у них інтерв'ю. І у нас, так як я кажу, в виставі у нас було дійсно сотні історій. Десятки, сотні історій, з яких треба було щось вибрати. І от якраз режисер працював над тим, щоб якось скомпонувати все, тому що свій ліміт є у вистави. Не можна, це можна розповідати ж днями. І ці всі історії пишуться навіть всю секунду. Тобто так, і смішні, і не смішні, а різні. Бо йде війна, і вони зараз. І вистава, в принципі, вона і про війну, і про життя. Я б так сказав, і про життя на війні. Стендап вистави «Ненароджені для війни» дійсно викликала захоплення у присутніх. Це трагікомедія про героїзм у простих речах і силу людського духу. Військові історії адаптовані для розуміння цивільних, подані просто і влучно. Дуже-дуже класний виступ. Я би ще раз пішла, якщо би не пішла би. Я би теж. Це дуже круто. Молодець. Це дуже класно було. Виступ дуже сильний, дуже емоційний, передає дуже багато того, що хлопці переживають там, дає змогу наблизити нас, цивільне населення, до наших захисників, передають нам ті емоції, почуття, і це дуже сильно, це дуже потрібно. І потрібно більше таких заходів для того, щоб ми були ближче з військовими, щоб нас поєднати, щоб ми змогли зрозуміти це і ще більше, ще з більшою завзятістю їм допомагати, їм дякувати і наближати нашу спільну перемогу. Для мене це вдячність, дуже глибока вдячність тим людям, які колись були такими ж цивільними, як ми, які були доктора, які були лікарі, вчителя, підприємці, які жили життям, які мали і мають дітей, сім'ї, які ранком встали і пішли на війну. Це дуже, наприклад, для мене, для людини, яка ніколи не торкалася війни, це так складно. Це люди з великої літери. Я дуже сильно вдячна. Сьогодні у мене були і сум, і сльози, і радість, і сміх, і певно, гордість за те, що ми дійсно пишаємося, ми пишаємося цими людьми, ми дуже вдячні їм. Всі зароблені під час показу мілітарі стендапу кошти перераховуються на закриття потреб 3-ї штурмової бригади.